страшна біда прийшла на нашу українську землю. Війна. Вона війшла в кожен дім, в кожну оселю, в кожну родину. Вона війшла в кожну душу, розірвавши наші мрії, наші надії. Розділивши наше життя на до і після. Страшна трагедія зібрала нас на цьому сумному місці. Сьогодні ми прощаємося з воїном, з героєм, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання. В районі Гуляйполя Запорізької області загинув солдат, навідник 1-го мінометного взводу, 2-ї мінометної батареї Булавко Олександр Васильович. Він мріяв, він хотів жити в щасливій державі. Для своєї мами, для своєї матусі, для своєї сестри, для своєї родини. Але війна жорстока, ворог жорстокий, забрали його з життя. Ось така ціна перемоги. Ось така ціна того, що ми з вами сьогодні живемо і не бачимо тих страхів. Це вони, ці хлопці, зупинили ворога. Це вони не пустили його сюди. Низький уклін вам, воїни. Низький уклін тобі, воїни. Немає тих слів, щоб зарадити матусі, зарадити сестрі. Нехай повертаються хлопці. А ті, що не повернуться ніколи, 34, назавжди, в нашому серці, в наших думках, вони назавжди будуть в нашій пам'яті. Слава Україні! Народився 9 березня 1991 року. Закінчив нашу Червоносільську школу і, полюбляючи дуже будівництво і лагодження техніки, все робив своїми руками у будинку, в якому залишається Ольга Михайлівна. Він добудовував будинок, прибудовував сарайчики, ремонтував тинка. Вся техніка, яка попадала в його руки, отримувала друге життя. Він все доводив до ладу. І трудову біографію теж свою розпочав як будівельник. У 2015 році за покликом свого серця він пішов відстоювати східні рубежі нашої держави. У 2020 році пішов на контрактну службу. А 24 лютого 2022 року, не задумуючись, став на захист нашої батьківщини. Він дуже любив свою землю. Він говорив, і це були не просто слова, він говорив: для того, щоб була земля, потрібна бути Україна. Якщо ми відвоюємо Україну, буде нам і земля, на якій ми будемо ростити своїх дітей, будемо будувати щасливе майбутнє. Але не сталося. 3 січня Олександр Васильович отримав травми, несумісні з життям. До цього
цього в нього були плани, до цього були надії, до цього були мрії на подальше щасливе життя. Але, на жаль, так трапилося, так склалася його доля, що сьогодні ми його проводжаємо в останню дорогу. Тож давайте завжди будемо пам'ятати наших захисників, адже ми сьогодні спимо спокійно, тільки завдячуючи тому, що вони там зовсім не сплять. Нам зараз холодно, тут постоять 5 хвилин, а вони цілодобово в холоді, з мокрими ногами, з тим, що є у них під руками, вони підтримують. Зараз приїжджає дуже багато наших хлопців на ротацію. Вони розказують, як там є дійсно і що вони переносять. Але вони мужньо підтримують один одного, знаходять такі слова підтримки, після яких їм не страшно йти в атаку. І не страшно гнати ворога за наші рубежі. Шановна Ольга Михайлівна, я низько вклоняюся вам до землі за те, що ви виховали такого достойного сина. Слава Україні!